Українська влада хоче залишити українців без інструментів захисту своїх конституційних та законних прав. Вітаю вас, друзі. Ну що ж, як бачимо, Україна продовжує перетворюватися на Північну Корею. Закриті кордони, обмеження конституційних та законних прав і багато-багато чого іншого. Але є ще деякі інструменти, завдяки яким українці можуть якось себе захистити. І от зараз ці інструменти вирішила заборонити українська влада. Пам'ятаєте, була така гучна справа полтавського судді Довшко, який виправдав незаконно мобілізованого хлопця. Причому він там все чітко розписав, посилаючись на статті Конституції, на кримінальний кодекс. І він же тоді вказав, що всі оці розпорядження і накази президента Зеленського – це лише художні твори. Так, там були апеляції і так далі, але в результаті саме оця справа допомогла дуже великій кількості людей не потрапити до ТЦК. Люди просто роздруковували собі прямо цитати цього судді, і при зустрічі з ТЦКшниками вони їм казали, що ось дивіться, є така стаття Конституції, яка мені гарантує свободу там пересування. Ну і це принаймні підвищувало ймовірність того, що людину не пакували одразу на вулиці. І от що придумала українська влада. До Верховної Ради було подано законопроект, згідно якого буде заборонений повністю доступ до всіх таких подібних справ. Тобто, все, що зараз знаходиться у вільному, відкритому доступі, всі ці судові справи, ці виправдання, ці посилання на статті Конституції, які можуть допомогти людям захистити себе, вся ця інформація буде закрита. І я розумію, хтось каже, ну але ж Конституція України у вільному доступі, будь ласка, читайте. Але ви ж маєте розуміти, що одна справа вивчити всю Конституцію України, а інша справа, це коли в тебе вже є чіткий перелік статей, на які ти посилаєшся. Отож, як бачимо, українська влада продовжує робити все для того, щоб у українців не було абсолютно ніяких прав, а залишились лише обов'язки. Ну а ще більше цікавих та корисних новин я публікую в своєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.